макарони. Олія. Це дуже олія. Перший продуктовий набір отримує жителька Хмельницького пенсіонерка Галина Олендра. Жінка розповідає, має пенсію 4 тисячі гривень. Цих грошей, за словами жінки, не вистачає. Ну, а як ви думаєте, які ціни в магазинах? Набір продуктів можуть отримати безкоштовно в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування жителі Хмельницької громади, які зареєструвалися завчасно, розповідає директор Дмитро Старцун. Їх дохід має бути менше 2 прожиткових мінімумів. Люди з інвалідністю або особи похилого віку, котрих дохід – це, ну, в основному це пенсія або допомога не більше 4050 гривень. Відповідно до порядку видачі продуктових наборів є створена комісія, яка розглядає індивідуальні випадки при умові, якщо там людина перенесла важкі захворювання. Людина може отримати раз на рік один такий набір. Сюди входять, зокрема, крупи та олія, розповідає завідувачка відділення організації і надання адресної натуральної допомоги Оксана Романовська. В день роздають 350 продуктових наборів. В складі його соціально такі значущі продукти – це 4 види круп, борошно, цукор, консервований горошок, згущенка, тушенка, 2 пляшки олії, печиво і чай. З міського бюджету взяли 12 мільйонів гривень на купівлю таких продуктових наборів цьогоріч, розповідає Дмитро Старцун. Їх придбали 25 тисяч. Частину роздали на початку року, решту, а це 10 тисяч наборів, планують роздати до кінця листопада. Якщо б з початку року ми купляли цей самий продуктовий набір орієнтовно десь 370 гривень, то останній продуктовий набір, його вартість становила 567 гривень. Жителька Хмельницького району Надія Хом'як розповідає, записалася на отримання допомоги у серпні. У мене 2300 пенсія, не на роботі і невелика пенсія, то вирішили таким скористатися. А щось буде треба, будемо і Збройним силам допомагати. Отримати допомогу можна в Хмельницькому або громаді, каже Дмитро Старцун. Старости подають нам списками перелік осіб, які потребують допомоги у вигляді продуктового набору. Старости безпосередньо приїжджають, отримують продуктові набори і таким чином видають вже на місцях. Щоб отримати продуктовий набір, говорить Дмитро Старцун, потрібно мати такі документи. Заповнити заяву встановленого зразка, надати свої персональні дані, розмір доходу. Під час воєнного стану достатньо прийти з оригіналом паспорту і пенсійного посвідчення. Дмитро Старцун каже, минулого року роздали 6500 продуктових наборів. Цьогоріч роздадуть більше через війну. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.